Рентгенапарат для чорнобильців. Його придбали восени минулого року за більш ніж мільйон бюджетних грошей. Та досі він на складі, бо не виділили коштів на його встановлення. Скільки ж дати на це, й досі вирішували депутати облради. Про кошти на установку рентгенапарату депутати голосували минулої сесії, 25 березня. Зараз знову повернулись до цього питання. Там перелік робіт, які не потрібні для встановлення цього апарату. Це підвісні стелі, це заміна радіаторів опалення чавунних на металеві, які не довговічні. Там дуже багато робіт, там меблі, які не потрібні. Тобто там багато чого написано те, що не потрібно для встановлення цього рентгенапарату. В іншій лікарні за 100 тисяч встановили такі, навіть круче, можна сказати, рентгенапарати. Ми пішли вже в 5 разів більше даємо. Замість 100 тисяч 500 погодила наша комісія. Ну давайте кожну комісію, я вибачаюсь, по боку пускати, тільки що прийме бюджетна комісія, за це будемо голосувати. Раз немає змін, треба фінансувати і ставити цей рентген. А разве це погано, якщо відремонтується і той кабінет, куди людина буде заходить? Покажемо, пусть пойдуть туди, чудовище, і пусть відповідь, чому півтора роки апарат стоїть. Ми на сьогоднішній день потеряємо час, не ведемо цей об'єкт експлуатацію, закінчиться термін гарантії, що я буду робити з цим рентген-кабінетом. Це розумієте, це не вихід за становище. Я не знайду проєктанта, який зробить на 500 тисяч. Якщо вони працювали 3 місяці, його не знайшли. Після того, як тричі не вистачило голосів за, голова облради оголошує перерву та скликає до себе голів фракцій. Потім депутати ще чверть години спілкуються між собою і коли сідають на місця, голосують. У підсумку рішення прийняли з поправками. Зійшлись на 850 тисячах гривень. Пройдуть вони через систему «Прозоро». І дві комісії – бюджетна та медична – контролюватимуть виконання робіт. У обласному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення, де зараз зберігається новий апарат, нам показати його відмовились, як і працюючий рентген-кабінет. Мені розпорядження не було, що вас дозволити. Як можна це розпорядження отримати тоді? Головного лікаря. Согласовувати, я все покажу. Ну, а можете ви з нею якось погодити, якщо вона з нами не пішла на контакт? Та після телефонної розмови з головним лікарем ситуація не змінилася. А ми можемо прийти, коли вона буде на місці. І хоча показати працюючий рентген-кабінет нам відмовили, але відомо, що якщо встановлять новий рентген-апарат, то старий передадуть у Сумську районну лікарню. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.